Хочу наголосити, що поліція Чернігівщини зі своєю роботою по забезпеченню правопорядку впоралася на всі 100%. Вибори пройшли без порушень, які могли б суттєво вплинути на результати волевиявлення. Спочатку передвиборчої кампанії поліція прийняла 352 заяви про порушення законодавства. Відкрито 30 кримінальних проваджень, складено 5 адміністративних протоколів. Це незаконне розміщення білбордів або встановлення їх у заборонених місцях. За час передвиборчої кампанії слідчими головного управління Чернігівської області та прокуратурою внесено відомості до ЄРДР про вчинення 30 кримінальних правопорушень. Ну, я думаю, тут більш змістовно Галина Володимирівна прокоментує, тому будь ласка. Маю зазначити, що серед всіх відкритих кримінальних проваджень 24 провадження відкриті безпосередньо за порушення виборчих прав громадян. Тобто це спеціальні статті Кримінального кодексу. Стаття 157, частина 1, частина 2, 8 проваджень. Стаття 158 з позначкою 1. Стаття 159 з позначкою 1 – це умисне використання в великому розмірі фінансової або матеріальної підтримки у здійсненні виборчої кампанії кандидата з порушенням встановленого законом порядку. І частина 1, частина 2 статті 160 – це так званий підкуп виборців. Крім того, в ЄРДР внесено ще 7 кримінальних проваджень про правопорушення, які опосередковано пов'язані з порушенням виборчого законодавства. Тут суб'єкти цих кримінальних правопорушень є суб'єктами виборчого процесу. Це статті 171 – перешкоджання законній професійній діяльності журналіста, 345 з позначкою 1 – погроза або насильство щодо журналіста, ще є легке тілесне ушкодження, хуліганство і стаття 259 – неправдиве повідомлення про загрозу вибуху. Це безпосередньо внесено в день голосування 31 березня відомості в ЄРДР. Ну, я так вважаю, що найбільше цікавить всіх розслідування кримінальних проваджень за фактами підкупу виборців. У нас їх наразі розслідується 10. По вказаних кримінальних провадженнях хочу зазначити, що основна частина доказової бази отримується за наслідками допиту заявників, потерпілих, свідків та підозрюваних. Тому наразі у цих кримінальних провадженнях встановлюється коло осіб, які можуть бути потерпілими, свідками, підозрюваними. Їх встановлюється коло цих осіб з метою їх подальшого допиту. Тому що під час огляду місця події по всім цим злочинам ми, на жаль, не маємо вилучених речей, документів, які б підтвердили факт роздачі грошей або будь-яких предметів, цінностей. Ну і навіть допитані вже встановлені та допитані свідки нам дають свідчення про те, що вони не причетні до цього. Але все ж таки робота на даному напрямку триває. Зусилля слідчих і оперативних підрозділів спрямовані саме на встановлення всіх осіб і подальший їх допит. Наразі робота продовжується. Є питання, які на сьогоднішній день не вирішені, але вони будуть вирішені в найкоротший термін. Для цього є всі об'єктивні обставини. На Чернігівщині працювало, там, здається, 10 команд, чи може і більше, представників місії ОБСЄ. Так, декілька таких команд були присутні під час передвиборчої кампанії. Вони зустрічались з керівниками поліції, зустрічались з працівниками, їм надавалась оцінка того, що трапляється на території Чернігівської області. Вона позитивна, наскільки мені відомо, була на той час. Зараз яка оцінка, я думаю, така ж, як і по всій країні. Зауважень від них не було, я вважаю, що бути їх не могло.